високотехнологічне ноу-хау від японців – окуляри-перекладач. Для гостей Японії незнання мови незабаром перестане бути проблемою. Країна з розвиненими технологіями планує налагодити випуск таких окулярів до Токійської олімпіади 2020 року. Технологія розпізнавання символів дозволяє миттєво перекладати написи на будь-які поверхні. Новий гаджет у режимі реального часу зможе, наприклад, перекласти меню в ресторані. Іноземцям, які масово приїдуть до Японії на Олімпійські ігри, буде дуже зручно з нашим винаходом. Люди зможуть одразу розуміти, про що йдеться на тих чи інших написах. Це дуже спростить життя туристам.